Перед новорічні дні райони Житомирщини доотримали обіцяні ще 14 шкільних автобусів, які вирушили до 14 районів нашої області. В очікування отримання ключів та документів керівники районних управлінь освіти оглядають та тестують нові автобуси. Взагалі в нас зараз в районі працює 7 автобусів шкільних, підвозять дітей, 300 дітей підвозять. На сьогодні ми ще отримуємо один автобус за рахунок співфінансування нашого бюджету 10% і 90% фонду регіонального розвитку. Він буде підвозити дітей із школи, яку ми плануємо оптимізувати. Це школа, в якій навчається лише 30 діток. І ми будемо їх перевозити в більш якісну школу, де діти зможуть отримувати якісні знання. І якщо на перший погляд нові автобуси цілком задовольняють керівників районних управлінь освіти. Саме основне, що вони просторі, є всі заходи безпеки, які передбачені в даному транспортному засобі. І надіємося, що діти і батьки, саме основне, будуть задоволені, що держава все-таки виконує свої зобов'язання. Втім, водії, які, власне, і будуть здійснювати перевезення учнів та з урахуванням особистого багаторічного досвіду роботи з автотехнікою, за новим блиском відразу побачили і недоліки, які можуть вплинути на якість перевезень. Автобус – це хороший, але низька посадка. Діло в тому, що дороги, а зараз почнеться зима, зараз колії наділяють такі, що бампер може не витримати. Низькі посадки. Резина тут тільки обкаточна. Її буквально через 3 тисячі треба вже міняти, тому що її гарантійний срок 3 тисячі. Значить, потрібно масло міняти і резину треба міняти. А зараз зима. Я не думаю, що він низький, тому що еталони себе дуже гарно зарекомендували. Це автобуси марки «Еталон» і як шкільний автобус, і як маршрутні автобуси. І ніяких проблем щодо чіпляння землі чи, там, можливо, низького клірансу не було, і нарікань також не було. Але однозначно, що нам потрібно робити і місцевій владі, і нам на обласному рівні, щоб у нас дороги такі були, щоб такі питання не поставали більше від водіїв. Загальна потреба в шкільних автобусах по області сьогодні складає 60 одиниць техніки. Вже вдалося закупити 24 автобуси, 4 з яких придбали завдяки додатковому фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку спеціально для забезпечення проблемних районів. Дуже знаково те, що всі ми чули про проблему Червоноармійського району, де були оптимізовані ряд шкіл. Тобто цей район отримує 2 автобуси. Те, що вони просили, і те, що ми зробили, і нам вдалося це зробити, в останній момент змінити, захистити цей інвестиційний проєкт на засіданні уряду, і дійсно надали їм 2 автобуси. Вартість одного автобуса складає понад 1 мільйон гривень. Закуплені 24 шкільних автобуси в наступному році підвозитимуть до навчальних закладів близько 1000 учнів та 100 вчителів. Отримавши ключі та документи на транспортний засіб, шкільні автобуси відразу вирушили до місць призначень.